Сьогодні остання перед новорічними канікулами засідання Київради. Під будівлю прийшли одразу кілька груп пікетувальників. Крокували організованими колонами під різними прапорами з різними вимогами. Ці в кайданках проти того, щоб зарплатні рахунки переводили з комерційних банків у державні. Інші проти забудови. До них, до речі, прийшов і забудовник. Пояснити журналістам, навіщо вийшли на пікет, змогли не всі. Послухайте самі. Хлопці, розкажіть, чого тут стоїте? Так, йому на старший. Ні, я не даю інтерв'ю. Далі там головні дають інтерв'ю. А ми не даємо інтерв'ю. Добре, а ви чого тут стоїте? Так, а ви чого тут стоїте? На плакаті написано. А это проплачені люди, вот это вот что-то циркачат. Невыгодно, что мы там строили, понимаете? Невыгодно им, понимаете? А я никогда не входил в системе. Я бизнесмен. Там хотят на оползнеопасном склоне построить 7 25-этажных домов и один 9-этажный. А скажи, чего люди от не знают, чому стоять? Знают, почему. Спілкувалась з хлопцями, вони не розмовляють. Ну, может, кто-то соседа привел своего друга, они не в курсе.